Відіскоп. Донець, на сьогодні у нас три команди. Тобто Олімпік планує, виступати у прем'єр-лізі. Тобто три команди, Луганськ. Потрібно дивитися, що з Маріуполем. Тобто там ще не так давно було дуже весело. Ну і плюс у нас є клуб «Фантом» чи не «Фантом» Севастополь. Тобто є Новінський, є якесь його бажання. Якщо він привезе команду до Миколаєва, питань немає. Тоді все зрозуміло. Там в Миколаєві стадіон потрібно налагоджувати, робити щось. Але зрозуміло, що і як буде завтра, післязавтра. А з командами Донбасу тільки питання. Зараз грати, звичайно ж, вони там не зможуть. І готуватися це відповідно. І це, звичайно ж, буде впливати і на легіонерів. Ну, не кожен з легіонерів захоче опинитися в подібній ситуації. Ні для кого не секрет, що деякі легіонери вже висловили бажання поїхати з України. Наприклад, той же Бернард, який в збірній Бразилії. Дуже не хоче повертатися. Навіть представник Дніпра. Ну, там ситуація не в проблема не в Дніпропетровську, але Джуліано, використовуючи те, що знає за кордоном про Україну, він наполягає на розірванні контракту. Так, з компенсацією, зрозуміло. І навіть Коломойський вже каже, ну, доведеться нам віддавати Джуліано. Він не хоче. Така ситуація буде не з одним і не з двома легіонерами, які поїдуть. Хтось лишиться, комусь доведеться ще доплатити. Система ж яка, якщо людину беруть, ну, наприклад, хорошого бразильця беруть в Європу. Це одна ціна. Україна – це ще коефіцієнт. Казахстан – більше коефіцієнт. Але зараз, враховуючи те, що відбувається в Україні, коефіцієнт у нас буде такий, десь як Терек Грозний. Відіскоп. Спортивне відео.